нетипова та надзвичайна загроза для національної безпеки. Саме так американський президент Джо Байден назвав зовнішню діяльність російського уряду. Через це у Сполучених Штатах Америки вчора було оголошено про надзвичайний стан. Лист президента до Конгресу супроводжувався указом щодо блокування деяких активів. Тож, у чому саме Байден вбачає небезпеку від Росії та що передбачає надзвичайний стан? Подробиці далі в сюжеті. У Сполучених Штатах Америки санкціями проти Російської Федерації вирішили не обмежуватись. Агресивна поведінка зі сторони Росії змусила американського президента Джо Байдена ввести надзвичайний стан. Повідомляю, що я видав наказ про оголошення національного надзвичайного стану у зв'язку з нетиповою та надзвичайною загрозою для національної безпеки, зовнішньої політики та економіки США, що створюється специфічною шкідливою зовнішньою діяльністю уряду Російської Федерації. У листі до Конгресу Джо Байден зазначив, що загрозлива діяльність уряду Російської Федерації полягає у спробах підірвати проведення виборів у США, зловмисні кібердіяльності проти Америки і її союзників та транснаціональній корупції для впливу на іноземні уряди. Також президент відмітив діяльність проти журналістів та дисидентів. Порушення принципів міжнародного права, включаючи повагу до територіальної цілісності держав, являють собою нетипову і надзвичайну загрозу національній безпеці, зовнішній політиці та економіці Сполучених Штатів. Тому я оголошую національний режим надзвичайного стану, щоб впоратися з цією загрозою. Введення надзвичайного стану дозволяє президенту країни вживати додаткових заходів щодо вирішення цієї чи іншої кризової ситуації. До листа Конгресу Байден додав указ, відповідно до якого у США будуть блокувати активи осіб, які чинять будь-яку загрозливу злочинність. Діяльність. Важливо зазначити, що напередодні у Сполучених Штатах Америки оголосили нові санкції проти Російської Федерації та вислали з країни 10 дипломатів. Ми продовжуватимемо притягувати Росію до відповідальності за її зловмисну кібердіяльність, таку як інциденти SolarWinds, використовуючи всю наявну політику та повноваження. Росія ж переконана, що така діяльність зі сторони США є абсолютно недоречною. Протягом багатьох років Москва демонструвала дуже відповідальний підхід до завдання підтримки відносин з США на прийнятному рівні. Однак Вашингтон при адміністраціях, які постійно змінювали одна одну, лише посилював становище, не відгукуючись на наші конструктивні імпульси. У США запевняють, що за потреби будуть вводити ще санкції та вживати всіх необхідних заходів, аби унеможливити будь-яку загрозу національної безпеці зі сторони Російської Федерації. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».